Від імені Української бездопінгової федерації ми вручаємо подяку Ігорю Володимировичу Кубінському за підтримку бездопінгового спорту в Україні. А також висловити всієї нашої поваги до цих людей, але все-таки це такий невеликий знак нашої великої дуже подяки Андрію Анатолійовичу Пушкарю. Ще раз повторюю, це абсолютний переможець Кубка світу 2011 року. З армрестлінгу, який перемагає самого Джона Пузенка та Кирпікова з Росії.